дивитесь «Прайм-Тайм». З вами я, Мирослава Гонгадзе. Для того, щоб рухатись вперед, нам треба розуміти, звідки ми вийшли. Основу держави, у якій ми живемо уже 25 років поспіль, заклав перший президент Незалежної України Леонід Кравчук. Чи співпало його бачення України з реальністю? Як йому вдалося переконати Єльцина підписатись під Біловезькими угодами? І чому він віддав ядерну зброю? Ми говорили з ним в офісі на вулиці його попередника Михайла Грушевського. Леонід Кравчук – герой програми «Прайм-Тайм». Дякую, Макаровичу, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, складний час взагалі для України сьогодні, але ви є тим, хто насправді заклав основи цієї держави. 25 років незалежності. Як ви взагалі себе почуваєте і чи співпало ваше бачення того, як ви бачили Україну тоді, в 91-му, і сьогодні те, що ви бачите? Ну, почуваю я себе по-різному. Як людина, яка мала безпосереднє відношення до держави, до державності, я почуваю себе і комфортно, і некомфортно. Бо що буває так, що, здається, вже щось зрушило з місця, щось пішло, і, можливо, ми вже стаємо на демократичну дорогу, починаємо проводити якісь зміни, реформи, ну, власне кажучи, таке загальне піднесення, і раптом все змінюється, причому карколомно швидко. І тоді почуваю себе не дуже, відверто скажу. От якщо б ви сьогодні повернулися до 91 рік, 90-91 рік, що б ви зробили так само, щоб ви зробили по-іншому? Я можу так сказати, чи міг би я зробити по-іншому? Те, що я робив, це не означає, що я робив те, що хотів. Уявіть собі країну, в якій 3 мільйони 500 тисяч комуністів. Не було жодної посади в Україні, жодної, де б не було комуністів. І ось раптом змінюється ситуація зверху. З Біловезької пущі я приїхав вже як президент і мав виконувати ті завдання, які я перед собою ставив. А ставили ми завдання дуже широкі – змінити країну, зробити її. Ми ще не знали тоді, що означає зробити демократичною насправді, що означає стати ринковою країною. Ми ринок часто розуміли як безарабський ринок. І коли завдання були сформульовані більш-менш, і вони почали рухатись всередину країни, вниз країни, туди, де живуть люди, і люди відчули, що це інше життя, до якого вони не звикли, і вони не можуть з цим життям справитись. Тому що потрібно було активно діяти, активно працювати, шукати якісь можливості використання внутрішніх своїх здібностей. Ініціативу проявляти. Ініціативу. А там було все по-іншому. Партія про всіх турбувалася. Чи були ви особисто готові? От ви кажете, що ви повернулися з Білорусі вже, так би мовити, новою людиною і повинні були керувати країною. Хто тоді в Білорусі був готовий насправді до розвалу Радянського Союзу? І хто був готовий таки підписувати ці угоди? Хто? Хто був ініціатором таки, треба це зробити? Я думаю, що найбільше був готовий я. Ви? Да. І не тому, що я був самий революційний в даному разі. Україна була сама активна, і референдум про незалежність України проведений був тільки в Україні. І коли ми сіли з Борисом Миколаївичем за стіл і Шушкевичем, і почали говорити вже про підписання якогось документу, ну, скажімо, угоди, і перша частина цієї угоди, що Радянський Союз як геополітична система, як суб'єкт міжнародного права,
перестає існувати. Оця фраза, вона сьогодні сприймається так, як історичний момент якийсь, а тоді... Це була велика подія. Це не просто. За цією фразою стояло мільйони війська, мільйони служб безпеки, міліції, стояли ядерні боєголовки. І говорити сьогодні легко, а тоді було непросто. І Борис Миколаївич, я відчував, не хотів, ну, скажімо, такого радикального кроку змінювати систему. Він хотів поступово змінити Радянський Союз. Але він хотів владу, йому було, він конкурував тоді з Горбачовим, оце там ж, також оце нюанс. Було, оце для нього було моментом складним. І я зараз скажу одну деталь, яка, на мою думку, вплинула на нього дуже серйозно. Ну, перше, він задав мені запитання, Леонід Макарович, а чи потрібно от підписувати саме такий документ про існування Радянського Союзу? Може, ми підпишемо якусь заяву, декларацію? Така була розмова. Я кажу, Борис Миколаївич, ну, уявіть собі, що Росія проголосувала за незалежність. І в цей день обрала вас президентом. Ви приїхали в Білоїську пущу, я вам кажу, Борис Миколаївич, не треба підписувати цей документ. Ви мене послухали б? Він подивився на мене. Звісно, ні, говорить. Це кажу і я. Я обраний президентом незалежної України. Народ голосував не тільки незалежність, а в цей же день проголосував за президента незалежної України. І обрав мене. Що мені тоді виходить? Сісти в літак, прилетіти в Київ, вийти на телебачення, вибачитись перед народом. Кажу, шановні, я тут вас зрадив. Білоїській пущі. Ви голосували за одне, а я подумав, що нам треба інше. Тому кажу, я на це ніколи не піду. Або ми будемо підписувати документ виважений, але такий, який поставить крапку над існуванням Радянського Союзу. Але вже 25 років Росія не дає можливості Україні таки відійти і вирішувати самостійно свою долю. Вона не давала, не дає і ніколи не буде давати. Тому що це країна чудесної філософії. Вона не бачить Україну державою. До речі, Путін сам заявив офіційно, що Україна не є природньою державою, природньою, і як така не має історичної перспективи. І це не тільки Путін так вважає. Це вважають всі керівники Росії, з якими я спілкувався. Йдеться про особливу державу, особливої філософії, яка 150 років воює і сформувалась людина війни. Найстрашніше, скажімо, це побачити на інтелігенції російській. От інтелігенція російська вже не має між собою розуміння добра і зла. Зараз межа розмилася через філософію війни. І от сидимо ми з Борисом Миколаївичем, вечеряємо в Москві. Ну, повечеряли. І Борис Миколаївич каже, Леонід Макарович, ви збираєтесь вже додому? Кажу, так, уже пізно. Я хочу вам задати одне запитання. Яке? Кажу, задавайте. Ви справді вірите, що Україна піде в Європу, обере європейський курс розвитку? Який це рік? Ну, це 93-й рік, здається, був. 93-й точно. Я кажу, Борис Миколаївич, ми ж підписали в Біловіжі документи, ну, чорним по білому написано, що кожен народ сам визначає свою внутрішню, зовнішню політику. Ну, це каже документ. Але життя ж, каже, подивіться, 327 чи 333 було роки, ми ж, каже, жили разом.
було в нас все і добре, і погане, але разом. І почав мені розповідати про великі наші спільні справи. Тому, каже, Росія не погодиться з тим, щоб Україна пішла європейським курсом. Ось у мене є проєкт документу, указ про стратегію національної зовнішньої політики Росії, де, каже, написано, Україна була і повинна залишитися в системі національних стратегічних інтересів Росії. І каже, цей документ буде прийнятий. Я кажу, тобто ви нам заперечуєте можливість самим визначати свою політику. Ну, він прямо не відповів, так посміхнувся. А потім так на мене подивився, каже, Леонід Макарович, ви думаєте, що тільки я так мислю? Так думає майже кожен росіянин. Якщо ви не вірите, каже, давайте проведемо експеримент. Вийдемо на Кремлівську площу, і ви покажете моїм охоронцям, кого зібрати. Зберіть 100 чоловік. Ми підійдемо до них і задамо запитання, чи погоджуються вони, щоб Україна розлучилася з Росією і пішла європейським курсом. Я кажу, я вам гарантую, 98% не погодиться. Він яку воду дивився, зараз майже вже 97% підтримують Путіна в його агресії проти України. І як тільки він почав війну проти Сирії, його рейтинг зріс зразу ж на 7%. Тобто ми маємо справу, люди цього не розуміють. Маємо націю війни. З країною, яка живе війною 150 років і не бачить іншого, як війна. І не розуміє ні міжнародних угод. Вони для неї існують тільки тоді, коли вони відповідають їх інтересам. Вони не розуміють, скажімо, можливості жити в Україні як державі. Тому що для них це не держава, а щось інше, і вони хотіли б її взяти до себе, я точніше скажу, під себе. Тобто це держава війни. І поки світ не зрозуміє, що таку країну не треба боятися, її треба контролювати і зупиняти тоді, коли вона починає тільки агресію. Я хотіла от якраз з цього приводу вас запитати, чи достатньо, ну, ми в 94-му і ви брали участь в цьому процесі, віддали таку ядерну зброю. Важель в нас був, наскільки він був вагомий, важко сказати, важко було взагалі це все, боєголовки, питання, заміни і так далі, але Захід все-таки вступився за нас і підписав цю Будапештський меморандум і сказав, Річ, що ми будемо підписав, захищати. Підписав, але не вступився. Так, от якраз з цього приводу. Чи зробив достатньо сьогодні Захід для того, щоб захистити Україну? 5 країн беруть на себе зобов'язання захищати територіальну цілісність і недоторканність кордонів України, не вживати проти України сили, не вживати проти України навіть економічних важелів, які могли б їй зашкодити жити, і таке інше, і таке. Все виписано з точністю до міліграма. Там нема такого подвійного читання. І коли мені зараз кажуть, що от ми не запропонували механізмів дії, хтось із американських, здається, Олбрайт, сказала, що це не такий документ. Ну, це типу меморандум, це декларація, це не зобов'язуючий документ. Так ось таке. А чого ж зобов'язуючий документ? Просто Мінські угоди. Де нема зовсім документа. Нема. Тобто це залежить, як ти хочеш бачити. Отож, я задаю запитання. Мінські угоди називаються домовленостями. Підписали навіть не посадові особи, не президенти, колишній президент, посол. І всі хором, вся Європа і ті ж Сполучені Штати Америки –
говорить, що це документ обов'язковий, його треба виконувати. А меморандум, який підписали президенти країн, виявився не обов'язковий. Тобто, як хоче, так і вороче. Хочуть так, буде так. Треба поважати Україну. Вони її не поважають, не поважали і не збираються поважати. Якщо б ви були президентом України сьогодні, чи пішли б ви на Мінські угоди? Ніколи не. Що б ви сьогодні зробили? У нас були Женевські формат. Женевський формат. Де були міністри, і був, до речі, Керрі, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Я не маю точних, скажімо, документів з цього приводу. Але Путіну вдалося переконати і Меркель, і Олана, і, очевидно, і Сполучені Штати Америки, що треба перевести перемовини на територію, де можуть брати участь в перемовинах так звані ДНР і ЛНР. Ну, їх би ніхто вже не випустив, вони ж ніхто. А тут, будь ласка, вони беруть участь, щось підписують, щось з чим погоджуються, а з цим зовсім не погоджуються, нічого не виконують. Ну, де є, скажімо, приклад, де сепаратисти, власне, бандити виконують якісь міжнародні навіть протоколи. Я такого не знаю. Якщо їх не примусити силою, а добровільно вони цього не можуть виконувати. Скажіть мені, будь ласка, можуть бути проведені вибори за українськими законами там, де немає української влади? Не контролюється територія, звичайно, що ні. Хто підписав цей документ або ще його дозволу? А тепер і Меркель, і Олан кажуть, виконуйте Мінські угоди. Правильно було б сказати, це була наша помилка. І ми мусимо її виправляти. З переходом до іншого формату закінчились Мінські угоди в цьому році. Вони щось дали, щось не дали, я не буду узагальнювати в цілому, але вони не приведуть до миру на Донбасі. Україні треба захист безпеки. Вона сьогодні не має безпеки, вона не має захисту. Вона перетворилася в футбольний, вибачте на слові, м'яч. З одного боку б'є Меркель, з другого боку Алан, з третього сильно б'є Путін. І цей м'ячик отак літає. Ви вважаєте, що НАТО є такою безпековою зоною, яка Україна повинна входити? Це єдина зона. Я вважаю, я знаю, що є проблеми. Я не підтримую в даному разі діючого президента, коли він каже, що Україна не готова. Мені казали у Біловезькій пущі, що Україна не готова до незалежності. Абсолютно одинаково. Якби я в це повірив, то я не знаю, як би розвивалась подія, як розвивалась історія. Так і зараз. Україна не готова. Нехай кажуть інші. Але сам президент визнає, що вона не готова. А якщо не готова, то зробіть так, щоб була готова. Де ПДЧ? Чому нам не дають цього, скажімо, підготовчий процес, так? Включити в цей процес? Якщо ми станемо на формальний шлях, а я бачу, саме цим користуються, де треба формальний, як я вже говорив, Мінські угоди, Будапештський меморандум, де не потрібно, можуть і по-іншому, якщо стати на формальний шлях і віддати Україну на поглинання Росії, а така задача поставлена, то тоді виникає запитання, а що буде далі? Що за Україною? Хтось думає, що агресор зупиниться? Ну, є ж історія, досвід. Наївні. Гітлер і Чемберлін. Чемберлін їздив до Гітлера. Думав його якось заспокоїти. А що робиться сьогодні в Великій Британії? Лейбористська партія обрала на своєму з'їзді лідером людину, яка звинуватила Захід, тому що Путін веде агресію. Видається, винен Захід, а не сам Путін. Росія не винна. Тобто є і такі думки. Немає
сформульованої, чіткої концепції, позиції. Якщо не поставити гостро, системно, в світовому, хоча б в європейсько-світовому масштабі, питання про те, як зупинити агресора, а його можна зупинити тільки підтримавши Україну і давши їй дорогу до НАТО. Все стане, повірте, на свої місця. Росія зрозуміє, що вже Україна вийшла заміж. Це цікаво, це цікаво. Вона ж зараз думає, що вона ще невістка, її можна. Наречена, верніше. Наречена. Що її можна брати, як хочеш. Президент України, сьогоднішній президент, каже про 2020 рік як готовність України до Європи, що у 2020 році Україна через 5 років буде готова до Європи. Як ви бачите сьогодні 2020 рік для України? І як ви взагалі бачите перспективу України сьогодні? Якщо ми будемо проводити так внутрішню політику, як проводимо сьогодні, якщо будемо воювати в Верховній Раді між політичними силами, якщо не знайдемо спільної мови між виконавською владою і законодавчою, між президентом і політичними силами в суспільстві, то я не знаю, чи ми чи навіть в 20-му році станемо в Європу. Це ж залежить все від нас. То містично. Я вірю в те, що український народ мудрий, і він заставить владу працювати так, що вона буде весь час мокра від поту. Заставить через референдуми, через політичні сили, через політичні впливи, через демократичні виміри. Я вірю в те, що й Захід проснеться по відношенню до України і подивиться, що ця держава, цей народ стільки вистраждав і голодоморами, і репресіями, і стільки страждає зараз, і що його сусід такий, що над ним навіс страх, і він може завжди його проковтнути. І що такий народ має бути захищений. Вони обходять оцей Будапештський меморандум як кіт гарячу кашу, щоб лапку не замочити і не обпікти. Обходять. І я так дивлюсь, аби десь ось таке складається враження, щоб Україна раптом щось десь така піднялася і проблеми не стало з України, вони, мабуть, перехрестилися. Ну, абсолютно. Так я це кажу як людина, яка зламала себе від більшовицької ідеології, підписала документ, який поставив хрест на тоталітарному режимі. І я не знаю, скільки це коштувала б холодна війна з Сполученими Штатами Америки, би цього не сталося. Ми з відкритими ранами сьогодні чуємо лихо в Україні, а нас не чують. Ну, хотілося б, щоб почули. Дай Бог, щоб нас почули. Дякую вам дуже. Дякую.